Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття, а почнемо з повторення правил дорожнього руху. Я буду ставити запитання, а вам треба на них відповідати. Гратися в м'яча можна на проїжджій частині чи на дитячому майданчику. Заборонений сигнал світлофора – це жовтий чи червоний? Зеброю називають пішохідну доріжку чи пішохідний перехід через дорогу. Регулювальник зазвичай стоїть на тротуарі чи на перехресті. Переходити дорогу малятам слід самим чи тримаючись за руку дорослого. Кататись на велосипеді дітям можна по дорозі чи на дитячому майданчику. Коли ми бачимо на світлофорі зелений сигнал, який вже блимає, можна йти чи потрібно зачекати? Людину, яка водить транспорт, називають водієм чи пасажиром? Молодці! Ви правильно відповіли на мої запитання. Я впевнена, що правила дорожнього руху ви вже знаєте добре. А зараз перевіримо ваші уміння в малюванні. Сьогодні нам буде потрібно клейоночка, аркуш паперу, пензлик, гуаш, ємність з водою і серветка. Отже, приступаємо. Спочатку нам знадобиться чорна фарба. Ми намалюємо перехрестя. Зафарбуємо його. Ось моє перехрестя. Діти, як ви гадаєте, що тут не вистачає? Ну, мабуть, машин, пішохідів, пішохідного переходу, світлофорів. Все це ви можете намалювати так, як вам сподобається. А я вам покажу так, як це сподобалося б мені. Білою фарбою ми зробимо розмітку на нашій дорозі. Далі ми зробимо пішохідний перехід. Далі я намалюю пішохідні доріжки. Далі я намалюю світлофори.
тичком намалюю сигнальні вогники. По закінченню тичок протираю серветочкою. Ось погляньте, які у мене світлофорчики. Далі я намалюю машинки. Які їдуть по дорозі. А ще я хочу намалювати знак пішохідного переходу. Поруч з дорогою можна намалювати будинки. Або зелені клумби. Також можна намалювати дерева. Ось яке перехрестя у мене вийшло. Діти, ваше перехрестя може дуже сильно відрізнятися від мого. Проявіть свою смікалку, ініціативу і своє бажання малювати. Чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні все. Пока!